питання інтимного здоров'я вас турбують, але ви не наважуєтесь голос про них поговорити або зустрітися віч на віч з лікарем, проконсультуйтесь анонімно через програму «Болюче питання». Ми дамо вичерпну відповідь. Працюємо з перевіреними фахівцями. Сьогодні у програмі проблеми дерматологічного характеру у жінок, а також настанови уролога на тему захворювання, які передаються статевим шляхом. Проблема, яка турбує в більшості жінок, жінок зі світлою ніжною шкірою. Про таку сьогодні чуємо скарги молодої жінки. Доброго дня, мені 30 років, маю проблему з почервонінням обличчя. Особливо мене турбують ці ділянки зимою, літом. Після сонця вони такі червоні, як, ну, майже як помідор. Пішла багато лікарів, кажуть, що це купероз. А можна якось цьому зрадити чи видалити взагалі його? Купероз – це така проблема шкіри. На обличчі переважно в молодому віці починають появлятися судинні сіточки і судинні зірочки. Це появляється переважно у більшості дівчат, в яких є суха шкіра і чутлива. Тобто судинка є дуже крихкою, вона лопає, іде відмирання, немає кровопостачання і вона видна на поверхні шкіри. Жінка пояснює, боролася з проблемою народними методами, не допомагає. Вже не вірить, що куперозу можна позбутися. Звичайно, цього можна позбутися. То можна забирати елос-апаратом, можна забирати лазерно. З проблемою куперозу ми боремося за допомогою новітньої технології елос-видалення куперозу. В середньому йде від 1 до 4 процедур на видалення. Протипоказами до видалення є кардіостимулятор серця, період вагітності, період лактації і системні захворювання шкіри. В аплікаторі міститься інфрачервоне світло і високочастотний ток, які впливають на судинку, наставляються певні параметри для видалення куперозу. З кожним разом параметри будемо збільшувати. Жінка таки погодилась на першу процедуру. А, до речі, скільки таких ще попереду? Від 4 до 14 дня поступово буде світліти ваша шкіра. Тобто, в середньому йде так від 1 до 4 процедур. Це вже в кого яка шкіра, в залежності яка стадія куперозу, які ті судинки. Скажіть, як доглядати за обличчям? Чи потрібно наносити якісь спеціальні засоби? Це не означає, що якщо ви її забрали, це догляду вже ніякого не потребує. У вас і постійний має бути догляд за куперозною шкірою. В чому заключається у вас догляд? Мають бути спеціальні молочко, спеціальні миючі засоби, які змивають макіяж. То вони миєтесь мильними, такими, як мило, взяли просто звичайне мило, помили ним лице. Воно ще більше буде стягувати і ще більше буде руйнуватися судинна стінка. Мають бути спеціальні тоніки, безспиртові, для протирання обличчя. Креми теж мають бути, які містять вітамін К, вітамін С, вітамін А, вітамін Е, які укріпляють судинну стінку. То вони мають бути всі живильними. На зиму має бути металозахисний крем. Ви вмиваєте лице. Вода має бути не холодна, не гаряча, вода має бути тепла. Тобто такої кімнатної більш-менш температури. Лице не терти рушником, а просто промокати. То відповідно, якщо ви будете дотримуватися всіх правил догляду за куперозною шкірою, тоді цього можна позбутися. Скажіть, стосовно харчування, чи потрібно дотримуватись, може, якоїсь спеціальної дієти? Ви не маєте вживати гострої, гарячої їжі. Чай гарячий, кава гаряча – це все протипоказано. Також червоне вино. Червоне вино ще більше розширяє судинки і його приймати не можна, тому ще більше буде руйнуватися судинна стінка. Якщо зробити необхідні процедури за допомогою революційного апарату ELOS, правильно харчуватися та доглядати за обличчям згідно порад лікаря, фахівці впевнено кажуть, можна позбутися проявів куперозу і мати гарний здоровий колір обличчя. Якщо питання інтимного здоров'я вас турбують, але ви не наважуєтесь вголос про них поговорити або зустрітися віч на віч з лікарем, проконсультуйтесь анонімно через програму «Болюче питання». Ми дамо вичерпну відповідь. Працюємо з перевіреними фахівцями. Невтішна статистика. 50% чоловіків живуть собі, працюють, кохаються і не знають, що в них статева інфекція. На цю тему консультує таємного клієнта фахівець-уролог медичного центру Oxford Medical. Пише чоловік, якому за 30. Маю підозру, що в мене статева інфекція, оскільки є не сильна, проте відчутна біль там.
Здається, мають місце виділення специфічні. Я підчепив статеву хворобу, мав незахищений статевий акт нещодавно. Симптоми цих захворювань можуть варіювати від майже невиражених до дуже інтенсивних, до різкої болючості при сечопуску, болючості по сечопускному каналу, дискомфорті в ділянці промежини, болючості в яєчках. Також дуже часто на початку захворювання є виділення сечопускного каналу, більше зранку. Що мені робити? Прочитав в інтернеті методи, які гарантують вилікування. Спробую. Якщо не допоможе, піду до лікаря. Таке самолікування навряд чи допоможе, оскільки кожен збудник має специфічний метод лікування, специфічну тривалість, і лікування призначається індивідуально в залежності від збудників, які виявлено в кожному конкретному випадку. Тому самолікування може призвести до хронізації процесу і проблем подальших зі здоров'ям. Я зрозумів. Обов'язково відвідаю лікаря. Якраз збираюсь у відпустку. Через 2 тижні повернуся і обов'язково здам аналізи. Правило в тому, що в процесі захворювання через 2-3 тижні в основному симптоматика абсолютно зникає і пацієнт думає, що він здоровий і вилікувався самостійно, чи організм справився з цією проблемою. Насправді ж захворювання переходить з гострої стадії в хронічну. А хронічні захворювання завжди, перше, важче лікувати, по-друге, існує ймовірність невилікування хронічного захворювання, а також негативні наслідки для чоловічого здоров'я, такі як чоловіче безпліддя, проблеми з звичайними інфекціями, збільшення ризику інфекції сечовидільної системи, а також можливість розвитку пухлинних процесів та інші негативні наслідки. Щоб негативних наслідків не чекати і потім довго не лікувати, фахівці настійно рекомендують. Після незахищених статевих актів, якщо маєте підозру зараження, йдіть до лікаря. При появі симптомів потрібно першим ділом звернутися до лікаря, щоб він продіагностував. Є ці симптоми якимось самостійним захворюванням чи спричинені збудниками статевих інфекцій. До речі, на завершення інформації для роздумів, щоб ви знали, набути статеву інфекцію можна не обов'язково під час статевих відносин. Будьте обережні в побуті. Хоча найпоширеніший шлях є статевий, багато пацієнтів інфікується в побутових умовах при спільному користуванні речима, засобами гігієни, тісному побутовому контакті. Якщо питання інтимного здоров'я вас турбують, але ви не наважуєтесь вголос про них поговорити або зустрітися віч на віч з лікарем, проконсультуйтесь анонімно через програму «Болюче питання». Ми дамо вичерпну відповідь. Працюємо з перевіреними фахівцями.